Дорогі друзі, 15 жовтня – обов'язковий спомин Святої Терези від Ісуса, покровительки хворих і висміюваних за віру. Народилася Тереза 1515 року в Авілі в Іспанії у вельможній сім'ї Альфонсо Санчеса, Беатрісе Давіли і Аумади. Була шостою дитиною. Кмітлива дівчина в 6 років вже вміла читати, особливо полюбляла життя святих і лицарські оповідання. Прагнула мучеництва і з молодшим братом гралася в пустельників. Коли померла її мати, дівчинка обрала для себе мамою Діву Марію. Після навчання в Августинок 1535 року Тереза вступила до Кармелю. Проте її бентежило безтурботне, розкішне, часом аморальне життя тодішніх монастирів. Майбутня свята прагнула аскези і навіть захворіла через ревність у умертвленій плоті. 1554 року завдяки образу бичування Ісуса та сповіді святого Августина вона пережила навернення, а невдовзі отримала дар містичних об'явлень, екстазів і левітації. В одному з екстазів ангел пробив її серце вогненною стрілою, і Тереза склала обітницю завжди чинити те, що найдосконаліше. За десятиліття до смерті пережила духовні заручини з Ісусом. 1562 року вона почала реформу жіночих монастирів, а 1567-го з допомогою святого Йоанна від Хреста – чоловічих. Зазнавала недовіри і опору з боку кармелітів і перебувала під суворим наглядом інквізиції. Реформувала конституцію Кармелю в бік більшої аскези. За те, що взимку не носили теплого взуття, реформовані спільноти отримали назву босих. На прохання сестер Тереза писала повчання «Шлях досконалості», «Внутрішній замок», «Книга основ». Залишила по собі також автобіографію, коментар до пісні над піснями і поезію, яка становить фундамент іспанської літератури. Померла з 14 на 15 жовтня. Саме тієї ночі папа Григорій XIII запровадив календарну реформу. Канонізована 1622 року, а 1970-го проголошена вчителем церкви. Зображають святу в кармелітському хабіті зі Святим Духом у вигляді голуба або з ангелом, який пробиває її серце. Атрибути – це зошит з пером розп'яття. Покровителька босих кармеліток, хворих, ченців і черниць, висміюваних за віру, духовного життя Іспанії. Приймемо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!